Формадол. Забудь про головний біль. Друзі, ще раз доброго ранку. Ми зараз працюємо з вокзалу. Це дуже символічне і знакове місце для нас всіх, тому що саме вокзал, саме Укрзалізниця стала тією артерією основною, яка дарувала надію і життя, тому що вивозили людей безпечно. Взяли рішення не припиняти рух поїздів, попри обстріли, попри небезпеку і загрозу життю. І одразу організували безкоштовні евакуаційні вагони і таким чином рятували людей. І ми говоримо, ну зараз залізниця і вокзал нагадує, ніби нічого не нагадує про війну, про те, що було раніше, але як змінилося за весь цей час у залізниці, що далі планується і весь був цей період. Так, і наш гість. З ним треба поговорити і згадати історію України, історію українців тут, на Київському вокзалі. Він став дійсно зіркою американського телебачення. Саме від нього в інтерв'ю ведучому Девіду Леттерману мільйони підписників Netflix дізналися, як Укрзалізниця, власне, перетворилася на таку своєрідну дорогу життя під час війни. І колись Олександр Камишин був фермером, треба сказати, а зараз він керує державною мегакомпанією зі щоденним багато. Отже, голова Укрзалізниці Олександр Камишин, доброго ранку. Доброго ранку вам. Доброго ранку, радий вітати на Київпасі. Як? Київпасі. Київпас, так. Ну, знаю, ми своєрідні локацію таку придумали, так, і от потяг, вагон і потяг життя. Згадаємо рік тому цей день, як він у вас почався? Він для мене почався. Сіна нас напала. Я отримав дзвінок від керівника регіональної філії Придніпровська, який сказав, нас обстрілюють. Я вже чув, що в Києві лунають обстріли. Я не встиг закінчити дзвінок, як отримував інші дзвінки, всі повідомляли одне і те ж саме. На нас напали, нас обстрілюють. Харків, Львів, Одеса, інші міста. Ну, і одразу... добу, в перші дні війни на добу. На добу, в перші дні війни на добу. Я від собі, друзі, 100 тисяч людей намагалися втікти. Більш безпечних місць, вагони, евакуаційні, потяги влаштовувалися, організовувалися миттєво, безкоштовно, всі їхали на захід. І тільки туди. Як в той момент вам вдалося, ну такого досвіду ніколи не було, вдалося організувати цей процес? Звичайно, в залізниці був мобілізаційний план, але, на жаль, в перші ж хвилини війни ми зрозуміли, що він не дієвий. Він не спроможний забезпечити те, що треба було зробити. І настав час приймати рішення. І я і моя команда не побоялись приймати рішення і забезпечили нашу державницьку функцію, державницьку місію. В першу чергу це була дійсно евакуація. Потім була вже доставка гуманітарна. Ми зайнялися евакуацією. Ну от, власне, оці не припинили рух і їхали в міста, де було надзвичайно небезпечно. Це їхала вся команда, так, і це, ну, все загрози життю. Можете згадати саме найнебезпечніші точки, міста, куди було вкрай небезпечно їздити, але попри все треба було рятувати життя людей, вивозити їх звідти, і ви це робили? Таких міст було багато, починаючи з Ірпеня під Києвом, куди ми продовжували евакуаційні потяги до останнього, поки нам не підірвали поїзд, і він зійшов з рейок. Продовжуючи Маріуполем, куди ми продовжували евакуаційні рейси до тих пір, поки нам не підірвали колію. І ми не змогли вивезти звідти поїзд, але ми змогли забрати нашу команду, нашу поїздну бригаду, навіть дві поїздні бригади. Таких міст було дуже багато. До війни чимало українців були певною мірою незадоволені послугами, але про ті послуги рік тому ніхто не говорив. І було найважливіше врятувати життя. І працівники Укрзалізниці намагалися все робити. Пам'ятаю, ви і ваші колеги національний марафон рік тому вмикалися і в режимі майже онлайн. Люди намагалися потрапляти в вагони, але першочерговість яка була? Діти, люди з інвалідністю, літні люди, чоловіки залишалися. Пам'ятаєте ці картинки, світлини, коли навіть дітей передавали по руках, щоб вагон занести, валізи залишали. От ті спогади,
спогади, якщо повертатися в той момент, найважче, що для вас було і для працівників «Укрзалізниці»? Для нас найважче було забезпечити справедливість, це забезпечити управління великою масою людей, тому що у нас були дні, коли за добу ми евакуювали 192 тисячі людей. Це багато. Ви знаєте, що відбулося в Сеулі, коли під час свята загинуло 150 чоловік. В нас за всю про 50 чоловік. В нас за всю програму евакуації все було благополучно. Українці показали, а залізничники допомогли цей процес організувати. Для мене було головне, щоб все пройшло чітко, злагоджено, щоб всі, хто хотіли виїхати, мали таку можливість. Ми це зробили. Ну і от, власне, ти почав, що з того, що до війни там почалася реформа, там якісь нові вагони, нові послуги. Багато було людей там з різними історіями по різних маршрутах. Дуже багато було запитань, щось було хороше, для нас щось скаржились. Ну і власне зараз, попри те, що у нас триває війна, але зараз більш-менш добре функціонує так Укрзалізниця. От можете порівняти, якою була Укрзалізниця раніше, до початку реформи, так, і зараз пасажири, і за вашими спостереженнями, на що найбільше скаржаться, а за що дякують пасажири? Як змінилося зараз? Дивіться, яка була країна до війни, яка країна сьогодні? Ми з вами будуємо нову країну, Україну 2.0. І в ній Укрзалізниця теж інша. Ми поміняли ставлення до наших пасажирів, ми оновлюємо рухомий склад, у нас іде ремонт інфраструктури, у нас відкриваються нові платформи, у нас відбувається оновлення по всіх фронтах. Закінчуючи тим, що ми застосунок зробили для залізниці в той час, коли йшла війна, продовжуючи тим, що ескалатор на центральному вокзалі, який завжди був символом непрацюючої країни, ми поміняли під час війни. І багато інших таких речей. Важливий момент. Давайте прямо скажемо, що залізнична інфраструктура ця сфера корумпована. Бо цей момент долаєте. Як? Дивіться, за рік війни ви, мабуть, не пам'ятаєте, не почуєте жодного скандалу про Укрзалізницю, про корупцію. Чому? Тому що в нас на верхньому рівні, на середньому рівні її вже немає. Залишилася крадіжка палива, залишилися якісь ще речі на місцях, але повірте мені, залізничники теж переглянули своє ставлення. Яка заробітна платня, до речі, працівників Укрзалізниці? Вона не залишається низькою, але сьогодні вся країна живе не через зарплатню, вся країна сьогодні живе, тому що нам треба втримати країну. Яким нововведенням ви найбільше пишаєтесь? І теж якою проблемою, вирішенням якою ви займаєтесь, от найбільше зараз переймаєтесь, хотілося, щоб її найшвидше вирішили? Я пишаюсь тим, що в один день вся країна знала, що поруч з нами живуть справжні залізні люди. І з тих пір залізність, вона пішла у всьому. А конкретно, ну от якісь послуги або ще, або ну якісь нові маршрути, чи якісь нові там проєкти. Київ, Париж, Київ, Лондон. Дивіться, в нас є. Буде? Ну дивіться, я вірю в те, що нам треба відновлювати зараз залізничне сполучення по всій країні. І по задачі президента, по задачі віце-прем'єра Кубракова, ми відновлюємо в першу чергу на деокупованій території. До Європи ми збільшуємо до Лондона і до Парижа. Я думаю, що поки що не на часі такі рейси робити. Давайте будемо ефективними, перш за все. Ефективніше спочатку до наших українських міст, так після деокупації. Пане Олександре, не домовлялися, але ексклюзивчик для нашої сніданківської аудиторії. Поки свіжа ця історія, поки це епохальна була зустріч президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, який приїхав нещодавно в Київ і вимовив повагу до українського народу. Ми це знаємо. Але ж ви зустрічали Байдена. Як це було? Ну дивіться, це була дійсно важлива спецоперація. Уявіть собі, ви пам'ятаєте, що на третій день, за три дні візьмемо Київ, і на 362-й день війни президент Сполучених Штатів гуляє по Києву з президентом Зеленським під час повітряної тривоги. Я вважаю, що це історичний день. Наша роль була дуже проста. Ми мали привезти і відвезти президента Байдена благополучно. Ми це зробили. А про те, що можна говорити, скільки тривала ця спецоперація, коли ви дізналися? Коли ви знали, що Байден буде в Києві? Ця спецоперація тривала тижні. Тижні? Ого. Тижні.
оголошення «Укрзалізниці», зокрема, Київський вокзал – це той самий хаб та сама сфера, яка забезпечує безпеку високих гостей, президентів, прем'єр-міністрів, голов держав різних, які сюди прибувають. Єдиний маршрут – це українська залізниця, щоб приїхати сюди в Київ. Якісь моменти зустрічі найважчі, найцікавіші були, ми пам'ятаємо. І Джон Санюк сюди приїжджав, і прем'єр-міністр нещодавно Італії була. От що у вас на пам'яті, окрім Байдена? Ну, дивіться, нас на сьогоднішній день вже близько 300 офіційних делегацій в рамках програми «Залізна дипломатія». Кожний гість для нас дуже важливий, тому що він їде до Києва для того, щоб підтримати мою країну, підтримати мого президента. І наша роль завжди дуже проста – благополучно їх привезти, благополучно їх відвезти. Ми зустрічаємо з командою декількох наших гостей. Джон Санюк, як ви кажете, один з наших постійних пасажирів, ми його зразу був в Україні, в Києві, і він отримав першу картку лояльності. Олександре, оце круто. Все, кілька секунд залишається, у нас потяг. Куди їдемо, куди прямуємо? Тільки вперед. Це прекрасно. І найголовніше, відбудовуємо потім вже деокуповані наші українські міста. Дякуємо вам. Це голова «Укрзалізниці» Олександр Камишин. А ми продовжуємо тут бути на залізничному центральному вокзалі міста Київ, шукати людей, історії, і далі ще буде. Гості, Київ, студія. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого на 1+1 Україна.